Привіт! Гляньте, яка класна худі для хлопчика від бренду George. Вона йде в такому класному кольорі з такими полосками. Зверху йде такий дуже приємний до тіла трикотаж, адже це майже 100% бавовна. Ось так. Маємо трикотажні манжетики на ручках і також на основі ковтинки. І спереду ось таку велику накладну кишеньку. Замочок для одягання, який має захист від прищіпання. Дуже зручно, легко буде одягати з ним. І всередині ось така м'ягесенька, дуже приємна флісова майка, яка дуже добре буде утепляти худі. Ось такий класний капюшончик. Худі дуже практичне, має бути у кожного хлопчика на осіб. Щоб вдало обрати його розмір, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті. I love mommy.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!